І 22 березня була насправді найбільша атака за весь період великої агресії. І вплив дуже суттєвий. І вплив суттєвий, і він кожен день і кожну ніч вони атакують. І цей, скажімо, вплив тих атак, він відповідно збільшується. Купувати генератори, чи вони потрібні, чи там треба пауэрбанки, чи треба мати, що так, купуйте, готуйтесь. Але ми зробимо все від нас залежне, щоб вони вам не знадобилися.